Вони вчаться на менеджерів, але обожнюють поезію. Самі пишуть вірші і захочуть інших любити, читати і декламувати рідною мовою. Гурт українських студентів з університету у французькому місті Меці започаткував культурно-благодійний проєкт «Літературні вечори». Ціль нашого проєкту, власне, є в першу чергу об'єднати українців, які опинилися за кордоном, які відчувають потребу виражати себе творчо, але не мають для цього можливості і доступних платформ. На вечорі декламують вірші молодих поетів і вже відомих сучасників. Найбільше поезії про війну, що змусила юних читців передчасно подорослішати. Баба Віра, є фото, де вона ще зовсім мала дівча. Стоїть біля труни, труні батькові, всі навколо мовчать. Звучить і усіма улюблена класика. А треба жити. Треба якось жити. Це зветься воля, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати. Не варто. Мец, Люксембург, Страсбург і тепер Брюссель. Це вже четвертий захід за менш ніж півроку. Уся підготовка – це пошук приміщення та учасників, реклама, бюджет, сценарій, справи ініціативної групи. Результат тішить і організаторів, і митців. До нас приїжджають не лише з міста, в якому ми проводимо захід, а з найближчих точок. Тобто, коли ми були навіть в Страсбурзі, через те, що це місто дуже близько до Німеччини, до нас приїжджали люди з різних міст Німеччини. Я дуже щаслива була сьогодні опинитися на цьому заході. І щаслива, що ця компанія подорожує різними країнами і проводить лагідну українізацію. І класно, що в такій щирій домашній атмосфері можна почитати поезію, поспівати пісень. І особливо в той час, коли вдома йде війна, ми відчуваємо свою єдність за кордоном і поширюємо нашу культуру. Глядачі подекуди не стримують сліз. Кажуть, сумують за батьківщиною, тому надзвичайно раді чути рідне слово та відкривати для себе українську літературу. Я вже в Брюсселі живу 7 років, але такого ще не було у нас, такого вечора. Мені дуже подобається, навіть з внучками, 4 внучки мої. Ми прийшли, дуже, дуже гарно, їм дуже подобається. Я студент і нещодавно вчився у школі і вивчав вірші відомих українців, але тут я почув декілька, які я ніколи не чув раніше. Тому дуже цікаво і, на жаль, їх немає у шкільній програмі. Шкода. Продаж квитків на доброчинний аукціон на літературному вечорі в Брюсселі допоміг організаторам зібрати 400 євро. Їх передадуть на придбання оптичних прицілів для ЗСУ. І це вже не перший збір. Попередні заходи допомогли купити нашим хлопцям на передовій ноутбуки та тепловізори. Ольга Жидецька, Олег Невядомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».